Перший день літа в усьому світі відзначають День захисту прав дітей. Одеса – не виняток. За ініціативи лідера Української морської партії Сергія Ківалова, представники політичної сили влаштували десятки свят для дітей Приморського району. Украинская морская партия Сергея Кивалова не могла обойти стороной и без внимания оставить Международный день защиты прав детей. И вот активисты Украинской морской партии получили порядка 150 заявок от 150 семей Приморского района, которые хотели бы, чтобы мы пришли к ним и поздравили этих деток с этим праздником. И мне хотелось бы отметить, что уже второй день мы работаем в Приморском районе, работаем с родителями, детьми. Мы им сделали небольшие подарочки. Дітей розважали мультиплікаційні персонажі і аніматори. Маленькі одесити брали участь в ігрових вікторинах, серед розваг – аквагрим, гра на батуті і, звичайно ж, не обійшлося без солодких подарунків. Там безплатне мороженое, попкорн і конфети. Ми дивимося вместе представлення, яке некоторые діти виступають. Одне зі свят завітало на вулицю Кузнечну, 19. Жителі навколишніх будинків запросили представників Української морської партії та зробили їм сюрприз. Діти підготували танці, пісні, вірші та малюнки. Після закінчення свята жителі будинків двору звернулися до представників Української морської партії з проханням про благоустрій придомової території. Конечно, детям приятно, потому что они тут с 10 утра репетировали танец свой, а цель наших встреч всегда одна. Да, сделать более комфортное здесь проживание и пребывание детей. Хотелось бы сделать площадку, чтобы никто не ломал ноги и не разбивал головы, потому что такие случаи у нас тоже были, и взрослые дети, и младшие, просто из-за некачественного покрытия все ломали головы. Одесити поділилися проблемами, які сьогодні переживає творча інтелігенція. Актори, музиканти, що залишилися без роботи у зв'язку з карантином. Семьи этих людей, они не очень обеспечены. И вот они сегодня пригласили нас для того, чтобы помимо праздника мы обсудили рабочие вопросы. Я уверен, что лидер Украинской морской партии Сергей Кивалов, вы знаете, он заслуженный юрист Украины, он все сделает для того, чтобы мы подготовили законодательные инициативы и эту категорию граждан защитили. Ще один двір, який відвідали активісти Української морської партії, знаходиться на вулиці Садіковській. Тут мешкає багатодітна родина, в якій виховуються 10 дітей. Мы не случайно выбрали многодетную семью, потому что это, я вам скажу, героический поступок. 10 детей сегодня проживают в одной семье, двое детей родных и 8 опекунства. И нам было особо приятно, что еще в 2014 году Международный гуманитарный университет установил такое, знаете, патронатство над детским домом Бусли, который находится в городе Кодами. И когда мы пришли в эту семью, двое детей из этого детского дома Бусли. И я вам хочу сказать, что мы к этому относимся очень ответственно и очень серьезно. Уже на протяжении 7 лет мы опекаем, помогаем, чем можем. Спасибо Сергею Васильевичу, что хотя бы вы помните, кстати, вот именно ваша организация, ваш колледж приходили. Это, наверное, единственные за 10 лет люди, которые приходили там в течение 3 лет. Больше никто и никогда даже близко о нас не вспоминал. Спасибо, приятно. Впоратись з усіма, особливо з малечою, важко, але на допомогу батькам завжди приходять старші діти. Вони кажуть, що зараз настав час, коли треба долучатись до виховання молодших братів та сестер. Іноді, коли мама уходить, ми стараємося, я чаще всього намагаюся розвлечь дітей. Не знаю, як Святослав, я завжди стараюся. Якісь там конкурси їм ставити, там, спектаклі роблю, не знаю, просто придумую. Я як організатор. Стараюсь, как бы, чтобы скучно не было, занимаю как-то детей, там музыку включаю, они танцуют, или даю, там пазлы собирают, или еще что-то. Стараюсь как-то их увлечь, чтобы они чисто, ну, не думали, что если мамы нет, все, можно сносить крышу. Життя великої родини дружнє. У такій сім'ї у кожного є свої обов'язки і свої улюблені захоплення. Ми з дівчинками граємо, потому что одной скучно играться, а вместе весело. Я люблю печь, ну, всякие пироги, то, ну, готовить и музыкой заниматься. Разом з багатодітною сім'єю подарунки отримала родина Стрижевських, де виховують дві дитини. Один з них – хлопчик з особливими потребами здоров'я. Ну, вообще сложно, и с ограниченными возможностями тоже сложно. Спасибо, что помогает, потому что, ну, тяжело это все. И реабилитация дорого, потому что сложные операции, сложные моменты. Сложно ребенку принимать, когда он был здоровым, потом полтела парализовано. Это сложно. Поэтому спасибо, что помогают. Спасибо за участие в нашей жизни.
Турбота про дітей є одним з пріоритетів Української морської партії. Лідер політичної сили приділяє багато уваги вихованню та освіті підростаючого покоління, розвитку творчих здібностей і спортивних талантів. За ініціативи почесного громадянина Одеси та Одеської області Сергія Ківалова були створені два університети, які нині є одними з кращих закладів вищої освіти в країні. Сьогодні готується до відкриття перша в Україні міжнародна академічна школа «Одеса».